Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми з вами працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про перерахунок розмірів пенсії з 1 грудня поточного року. Нам допоможе завідувач сектору методології та роз'яснювальної роботи Управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олена Шемчук. Олена, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Сьогодні 1 грудня і, звичайно, саме сьогодні і відбувається перерахунок пенсії наших пенсіонерів, так? Ну, я би так сказала, що сьогодні вже ми перерахунок цей провели. І починаючи з 2 грудня, якщо буде фінансування, ми вже будемо виплачувати розміри пенсій в перерахованих розмірах. Тобто сьогодні, якщо у когось є дата отримання пенсії саме з 1 грудня, вони вже можуть отримати пенсії, що перераховані, так? Відповідно до закону, виплата пенсії у нас починається з 4-го числа. Але ми сподіваємось, якщо нам дадуть фінансування, то ми можемо почати цей процес виплати трішки раніше. А якщо ні, то відповідно до законодавства з 4-го числа наші одержувачі вже отримають перераховані розміри пенсії. Будь ласка, з чим пов'язана така велика робота, як перерахунок пенсії? Звичайно, хотілося б почути, що вони збільшені, так, глядачі? Ви ж саме цього чекаєте, що пенсії повинна збільшити. Від сьогодні, відповідно до закону України про державний бюджет, збільшено розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І зазначений розмір склав 1247 гривень. Відтак, від зазначеного розміру перераховані пенсії, розміри пенсій та надбавок і підвищень, які залежать від зазначеного розміру. І хочу звернути увагу, що розмір підвищення кожному пенсіонеру розрахована індивідуально в залежності від складових розміру пенсій. Я потім, десь там у нас залишиться хвилина, якщо, то я надам вам приклади перерахунку, глядачі. Якщо хочете, можете підготувати аркуш паперу, олівець або ручку, щоб потім зі мною розкласти ці приклади. А може ми відразу ви наголосите зараз от те, про що ви хочете розповісти? З прикладів почнемо. Так, але знаєте, я знаю, що починається розмова, а потім не вистачає часу, щоб її продовжити. Добре. Я хочу нагадати друзям, що ми працюємо в прямому ефірі, друзі. Наш контактний телефон 76-92-42. Телефонуйте, якщо у вас є питання щодо пенсії. І Олена Шемчук, завідувач сектору методології та роз'яснювальної роботи Управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області, відповість вам на ваші питання. Будь ласка, Олена. З задоволенням. Отже, починаємо з прикладів. З прикладів, і трошки я так розповім для того, щоб було зрозуміліше. Так. Отже, проведено перерахунок насамперед мінімальних розмірів пенсій, які встановлені відповідно до статті 28 нашого загальнообов'язкового закону. Я так буду коротенько називати закони, щоб час у нас був, да? Трішки. У частині доплати до мінімального розміру пенсії та доплати за понаднормативний стаж. І в цьому перерахунку мінімального розміру пенсії у нас задіяні одержувачі, які є непрацюючими. Тільки оці одержувачі. Як проведено зазначений перерахунок? Тут у нас теж буде градація, яка? Якщо особа призначила пенсію до 1 жовтня 2011 року, за наявністю у жінок 20 років, у чоловіків 25 років страхового стажу, буде розраховано мінімальний розмір пенсії із зазначеного розміру прожиткового мінімуму. Якщо особа призначила пенсію після 1 жовтня 2011-го, за наявністю у жінок 30 років, у чоловіків 35 років, буде встановлено мінімальний розмір пенсії. Це я к чому наголошую, щоб одержувачі наші розуміли, що вже різниця у 10 років – це є 10% понаднормативного стажу. У першому випадку буде доплата до понаднормативного стажу, у другому випадку цієї доплати не буде. Тому ми не можемо казати, що зазначений перерахунок, так би мовити,
Всім проведено однаково? Ні, ще раз наголошую, індивідуально, в залежності від страхового стажу, тому що страховий стаж, відповідно до статті 28, дає право на встановлення мінімального розміру, а також доплати за понаднормативний стаж. І відразу приклади у нас, да? Якщо можете, можете за мною натонувати і потім розбиратися. Жінка отримує пенсію за віком з 2001 року. Страховий стаж 30 років, не працює. Зазначеному одержувачу призначено пенсію за віком від стажу та заробітної плати 570 гривень 0,6 копійок. У даному випадку ми проводимо перерахунок мінімального розміру пенсії, враховуючи 20 років страхового стажу, оскільки пенсія призначена в 2001 році. Це буде доплата до 1247 гривень, але понаднормативний стаж, відповідно до статті 28, у нас розраховується у розмірі 1% від розміру пенсії, обрахованого відповідно 27, статті 27, але не більш ніж 1% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто, якщо її встановлено розмір 570 гривень, ми проводимо доплату. 570 гривень – це розмір пенсії за віком від заробітку та стажу. Угу. Це розраховується по 27 статті. По 28 статті ми доплачуємо зазначеній особі 1200 до 1247 гривень. І різниця між перерахованим розміром пенсії в грудні і отриманим розміром пенсії в листопаді буде 117 гривень. Тому що доплата у цієї жінки за понаднормативний стаж 10 років не зміниться. Оскільки доплата 10% розрахована від розміру 570. Ось 117 гривень підвищення одна особа. Інша особа з 2001 року призначила у нас пенсію. 30 років страхового стажу. Тобто тут ми за основу беремо теж 20, оскільки в 2001-му, до 1 жовтня 11-го. Так? Основний розмір пенсії, вона працювала десь там в районах Крайньої Півночі, наприклад, і отримала основний розмір пенсії 1798 гривень. Великий розмір, перевищує прожитковий мінімум, тому понаднормативний стаж буде обраховано від розміру прожиткового мінімуму, оскільки сам розмір пенсії перевищує. Так? І в цьому випадку розмір пенсії не зменшиться, оскільки йде мова про доплату до мінімального, у неї перевищує мінімальний, сам розмір пенсії не збільшиться. Доплата за понаднормативний стаж за 10 років буде обрахована від розміру прожиткового мінімуму 1247 гривень. Якщо ми помножимо на 10%, це буде 124 гривні 70 копійок. Ось вам дві жінки, 30 років однаковий стаж. Розміри пенсії, як ми кажемо, основний розмір пенсії, обрахований від стажу заробітної плати, різні. Тому у першої жінки буде підвищення 117 гривень, у цієї підвищення буде 11 гривень 70 копійок. Угу. Тому це є індивідуальні перерахунки. Далі. Призначила жінка пенсію у нас в грудні 11-го року, після жовтня 11-го, так? Стаж для мінімального розміру пенсії у неї є 30 років. 30 років. Угу. Лише 30 років. А повинен бути 35? 30, ні, 30. Ні? Для жінок 30, для чоловіків 35. А, це для чоловіків, да, 35. Так. Розмір пенсії 1798, визначений від стажу і заробітку. У цієї жінки доплати за понаднормативний стаж не буде. Взагалі не буде. Не буде, оскільки пенсія призначена після жовтня 11-го. Вимоги статті 28 тоді помінялись і стала, значить, страховий стаж став у нас для визначення мінімального розміру пенсії 30 років. До цього був 20 років, а тепер став 30 років. І у цієї жінки доплати не буде. І в неї взагалі не буде проведено перерахунок розміру пенсії. Ось вона була встановлена на рівні 1798. Отак і буде ця пенсія, що в листопаді, що в грудні, 1798 гривень. Угу. Далі. Теж дуже цікавий приклад.
така жінка, розмір пенсії 1200 гривень. В листопаді у нас був прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 1130 гривень. Тобто в листопаді вона у нас отримувала свої 1200. В грудні помінявся прожитковий, став 1247. 30 років є у нас для визначення мінімального розміру. І ми надаємо зазначеній особі 47 гривень підвищення. 47 гривень підвищення? До мінімального розміру. Небагато. Тобто ви бачите, ми вже з вами розібрали 4 приклади і 4 різних розмірів підвищення. Угу. Далі. Так, жінка, 30 років, працює, як я зазначала, працюючим пенсіонерам. Розмір пенсії не відбувається перерахунок. Не так? відбувається, да, це передбачено статтею 40, пунктом 342 загальнообов'язково закону нашого. Взагалі ми її не проводимо перерахунок, оскільки особа працює. Ну і так далі, якщо це стосовно визначення мінімального розміру пенсії і доплати за понаднормативний стаж. І ще раз наголошую, що зазначений перерахунок провадиться тільки непрацюючим пенсіонерам. Іменно стосовно доплати до мінімального розміру пенсії і доплати за понаднормативний стаж. Тільки непрацюючим. Тобто, якщо пенсіонер працює і отримує пенсію, його розмір пенсії не збільшується ніяк? Не збільшується ніяк. Працюючі пенсіонери у разі звільнення звертаються до органів пенсійного фонду, і їм буде визначено розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на дату звільнення. А, тільки на дату звільнення. Да, так, угу. так. Також непрацюючим пенсіонерам, які отримують пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, вони не працюють і отримують у нас 50% на утриманців, 50% розміру прожиткового мінімуму на утриманців, їм також буде проведено зазначений перерахунок. Оленечка, у нас є дзвінок, будь ласка, ми послухаємо, давайте. Так. Алло. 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 Будет ли пересчитываться пенсия военным пенсионерам? Угу. Я военный пенсионер. Спасибо. Итак, ну, будет ли пересчитываться пенсия военным пенсионерам? На сьогодні я, може, так досконало не відповів на це запитання, оскільки я представник управління, яке опікується, так би мовити, як ми кажемо, гражданськими пенсіонерами. Управління військовослужбовців, це окрема одиниця у нас, так. Угу. Ну, я вже сказала, якщо людина отримує, це так, ну, загальне правило, непрацюючий пенсіонер військовий отримує надбавку на утриманця, буде перерахована ця надбавка. А щодо стосовно перерахунку самих пенсій військових, угу. на жаль, ну, потім, я думаю, що, шановні глядачі, ви отримаєте відповідь на ваше питання. У нас є знову дзвінок. Алло? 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 Ви мене слышите? Конечно. Будьте добры, скажите, пожалуйста, вот у меня пенсия 1330, 40 лет рабочего стажа, и дети войны я. Мне будет добавка? Сейчас попробуем ответить, и сейчас узнаем, будет ли вам добавка. Как я уже говорила, если, ну, я, конечно, извините, судя по голосу, человек уже преклонного возраста, да, если у вас 1330 гривен, я не могу на сегодня сказать, какой у вас страховой стаж. 40 для лет, того, чтобы, сказала наша зрительница. 40 лет стажа. Для того, чтобы сказать четко, насколько будет повышение этому нашему, и ребенок войны. Да, зрительнице нашей. Значит, для этого необходимо знать основной размер пенсии, который у нас определен по статье 27. Ну, по стосовно детей войны, я вам скажу, что вот эта надбавка, она установлена
в фиксированном размере 66 гривен 43 копейки, и поэтому в этот перерасчет она у нас не пересчитывается. По постанове 112 она установлена в твердой величине, и пока на сегодня это повышение не пересчитывается. Угу, то есть пока мы не можем ответить, да? Да. Но знаете что, давайте будем надеяться, что вам, уважаемая наша зрительница, ребенок войны, все-таки будет повышение пенсии. Ну что-то ж хорошее должно вы быть. Вы, пожалуйста, обратитесь по телефоном горячей линии, если вам так удобно, или главное управление 44 14 43 44 14 37, или по месту получения пенсии в районное управление вам дадут полную более информацию. Уже сегодня детально у нас эти пенсии пересчитаны и начислены, и вам детально расскажут, потому что я же еще раз говорю. Да. Поэтому, пожалуйста, позвоните обязательно. У нас снова звонок. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, я получаю пенсию по государственной службе, а будут ее пересчитывать? По государственной службе. Ну, согласно закону, мы сегодня пересчитываем пенсии, которые получают согласно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо ви отримуєте пенсію відповідно до закону про державну службу, то вона ніякого відношення не має до зазначеного перерахунку. І взагалі, якщо повернутися до закону про державну службу, то зазначений закон номер 889, який набрав чинності з 1 травня 2016 року, взагалі, на жаль, не передбачає перерахунків пенсії, тільки призначення. Угу. Взагалі не передбачає. Взагалі не передбачає. У нас знову дзвінок. Здравствуйте, говорите, ми вас слухаємо. Скажите, на потерю кормильца будет добавка? Если вы получаете пенсию согласно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсию по потере кормильца, значит, пенсия по потере кормильца исчисляется на одного непрацездатного члена сім'ї, вибачте за сумбур, у розмірі 50% від розміру пенсії за віком померлого годувальника. Тобто перерахується розмір пенсії за віком померлого годувальника з урахуванням величини 1247, і вже від цього розміру буде перераховано розмір пенсії по втраті годувальника особі, яка одержує цю пенсію. Спочатку перерахується... А якщо проще, Єлена? Спочатку перерахується розмір пенсії за віком померлого годувальника, і від цього перерахованого розміру пенсії 50% це буде розмір пенсії за віком, вибачте, по втраті годувальника одержувача. Спочатку перерахується перший розмір. Ну, тобто перерахується. Перерахується, так. І ми продовжуємо. Ось, наприклад, чи буде збільшено розмір пенсії інвалідам або учасникам бойових дій, інвалідам Великої Вітчизняної війни? Я би хотіла зосередити увагу на такій категорії, як інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди-чорнобильці. Зазначені категорії осіб, якщо вони отримують мінімальні розміри пенсії, визначені постановою, вони будуть перераховані незалежно від факту роботи. У нас є дзвінок, ми послухаємо, а потім продовжимо. Так. Здравствуйте, говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Меня стажа 46 лет. Вот. Меня 1820 пенсия. Будет мне добавлено что-то к пенсии или нет? А, кстати, вы вот приводили примеры по поводу. Но сейчас все равно вам Елена ответит. Опять-таки, я хочу вернуться к тому, что да, Леночка, опять конечно. Мы вернемся, и я скажу, для того, чтобы конкретно сказать, будет перерасчитан размер пенсии или нет, надо знать складові розміру пенсії. Взагалі цей перерахунок проведено у нас у Миколаївській області 84% одержувачів пенсій. Видатки у нас збільшені на 21 мільйон. Тому я думаю, що може і проведено, я так не можу сказати, але ми сподіваємося, що буде проведено. Ну, звичайно, треба думати про краще. Тому... Якщо врахувати от ті чотири приклади, які я надавала, то взагалі, так би мовити, однаково не можна сказати, буде проведено чи не буде.
Це треба знати рік, коли людина вийшла на пенсію, складові, розміру її пенсії, а потім вже казати конкретно, що так буде проведено. Але будемо сподіватися, що буде проведено і що буде збільшено. У нас знову дзвінок. Алло? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А скажите, я получаю пенсию, у меня есть надбавка, удостоверение есть, почетный донор Украины. Мне будет повышение какое-то? Зазначена надбавка виплачується у розмірі 10% від прожиткового мінімуму. Він носить назву на одну особу в розрахунку на місяць. Це єдина надбавка, яка виплачується від зазначеного розміру прожиткового мінімуму. До 1 грудня зазначений розмір складав 139 гривень 90 копійок. З 1 грудня розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць складає 1544 гривні, тому надбавка зміниться і буде складати 154 гривні 40 копійок. Тобто збільшення? Звісно, так. Да. Збільшення? Буде збільшення. Спостерігається збільшення? Так. Олена, будь ласка, які взагалі існують надбавки к пенсіям? У нас багато законів, відповідно до яких ми платимо будь-які надбавки. Незалежно від факту роботи буде проведено перерахунок пенсії за особливі заслуги перед Україною, наприклад, незалежно від факту роботи. Якщо основний розмір пенсії ми не будемо перераховувати, оскільки людина працює, то пенсію за особливі заслуги ми перераховуємо з урахуванням нового розміру прожиткового мінімуму. Далі, ми перерахуємо підвищення, які передбачені законом України про статус ветеранів війни. Ми перерахували підвищення, які визначені відповідно до закону про жертви нацистських переслідувань. І багато інших надбавок і підвищень, розміри яких залежать від розміру прожиткового мінімуму. У нас знову дзвінок. Алло? Алло. Алло, здравствуйте. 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 Скажите, пожалуйста, я имею 35 лет стажа. На данный момент мне 54 года, я не работаю. Я имею право оформить пенсию? По оформлению, Леночка, будьте добрі. Я зрозуміла питання. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, прикінцевими положеннями, пунктом 7.2, у нас було призначення пенсій. Зазначена пенсія мала назву «Дострокова пенсія за віком». Жінкам, які мають 30 років страхового стажу і вік 55 років. Але зазначена норма діяла до 1 січня 2015 року. Тому, на жаль, на сьогодні зазначені пенсії ми не призначаємо. Тобто вам треба дочекатись віку, встановленого статтею 26 закону. Дострокові пенсії ми вже не призначаємо. А якщо людина отримувала дострокову пенсію і з 1 грудня вона взагалі не буде отримувати? Я правильно зрозуміла вас? Чуть-чуть ні. Якщо зазначена жінка призначила пенсію до 1 січня 2015 року, дострокову пенсію, яка передбачає зменшення відсотку за кожні повні і неповні місяці виходу на пенсію, де йшло зменшення відсотку, в грудні ми провадимо перерахунок з урахуванням величини 1247 гривень, але із застосуванням зменшення відсотку. А, зменшення відсотку. Так, і зазначені жінки, ще раз наголошую, ви про це пам'ятайте, отримуючи зазначену від пенсії, жінка не повинна працювати. А тому, якщо вона буде працювати? Вона повинна повідомити органи пенсійного фонду. На період праці виплата припиняється. Потім вона, коли звільняється, вона приходить до пенсійного фонду, повідомляє зазначену інформацію, подає заяву. І ми вже перераховуємо навіть відсоток зменшення з урахуванням повних страхових місяців за відпрацьований період. Олена, будь ласка, і у нас залишається хвилина, а ми не все встигли
ухватити, щоб більш детально говорити про перерахунок пенсій. Якщо зрезюмувати нашу бесіду сьогодні, на що наголосити в першу чергу? Ну, в першу чергу хочу наголосити на те, що ми маємо надію, що що перерахунки розмірів пенсії все-таки будуть відбуватись як працюючим, так і непрацюючим пенсіонерам. Ми маємо на це дуже велику надію. Що економіка нашої країни і фінансовий стан нашої країни буде кращим, і наші пенсіонери отримають гідну пенсію. І ми на це сподіваємось, тому що треба вірити в краще майбутнє. Ну, звичайно. Да. А на сьогодні перерахунок розмірів пенсії проведено. Ще раз наголошую, він проведено індивідуально для кожного одержувача. Для більш детальної інформації кожному одержувачу можливо звернутися до управління пенсійного фонду, де він отримує пенсію, але застерігаю, що інформація про розмір пенсії є захищеною законом України про інформацію, вона є конфіденційною, тому якщо дзвонять син, дочка або чоловік, вибачте, зазначена інформація не буде надана, тому, будь ласка, звертайтесь особисто. Ага, спасибі вам, Олена, час вже вичерпано. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про перерахунок розмірів пенсії з 1 грудня поточного року. Нам допомагала завідувач сектору методології та роз'яснювальної роботи управління пенсійного забезпечення головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олена Шемчук. Ми з вами хвилювались, а зараз все, не хвилюйтесь, все одне буде так, як буде. На все добре.